Всім привіт, дорогі друзі! Що ви хочете чути від слова «мойка»? Грязно, тяжко, треба комусь мити, а другі хочуть чути «о, мойка», це можна помити і заробити гроші. Ну, щоб помити і заробити гроші, для цього потрібна ось така установочка. Ну, це наша перша, а з другої я вам зараз покажу. Каркас нашої мойки виглядить ось так, плюс вже звідси пішла ферма. Це такий каркас, який, ну, такий чертежик, який ми перші зробили, примітивний, і після цього вже почали його варити, і вже пішла ферма в самому низу, тому що вес ця мойка повинна брати не менше, ніж 400 кг, тому що блок від ДАФа важить 400 кг. Плюс блок, плюс дві головки по 150, це вже буде 400 плюс 300, 500, 600, 700 кг, як мінімум ця мойка буде брати. Ця мойка бере, і буде ця мойка брати його спокійно. Значить, поїхали, дивимося те, що в нас йде знизу, тому що перевернемо, потім вже показувати не зможу. Потрібно було зробити шківа. Щоб зробити шківа, ми взяли два круги на 16, два круга діаметром 16 мм. Ми один круг проточили, другий круг вирізали на таке кольцо, кольцо приварили до круга і вже це все обточили і в ньому зробили під ремінь, паз. Знизу редуктор, можна це все робити ще простіше, брати, наприклад, маховик від Волги, чіпляти маховик, тут редуктор, це все крутиться, шестерні тарахкотять, просто кошмар, мойка тихенько робити не буде. Ну, для цього, через то, це вже наша друга мойка, і ми її робимо на рівньові. Далі, мотор. Мотор, який качав колись молоко, мотор має водяне охолодження. Значить, мотор потужністю 4 кВт, ми його підключили, запустили. Так, без форсунок побачили, що все норма. Тобто, ми його поставили, запустили під 4 виходи труби діаметром по дюймові. Побачили, який йде напор, на одну сторону поставили форсунки, побачили, що все норм. І далі продовжували робити цю всю конструкцію. Спочатку це зробили на шлангах, побачили, що все ок, і потім вже повиварювали труби, нержавейки, щоб все було гарно. Далі, тепер дивіться такий момент. Мотор знаходиться під мойкою. В ідеалі можна його робити в стороні, тому що коли потрібно зробити йому ревізію, зняв мотор і все, а тут прийдеться перевертати мойку. Але в стороні ми не хотіли робити, тому що тут у нас все компактно, ми розварили, ось у нас один виход труби, відкрутили раз, відкрутили два. І тут пішли розварки. Зварки, розварки, розварки. Далі, бак. Бак на мойку в нас йде утеплений, точно так само, як мойка. Тобто, в нас йде профільна труба 40 на 40. Тут ми вставляємо 40 мм пінопласт. І обшиваємо ще раз листком нержавійки чи оцинкованою жестю. Зараз будемо дивитися, з чим обшиємо. Тому що мойка сама зроблена з нержавійки, товщина нержавійки 1 мм. Значить, форсунки в нас йдуть з однієї сторони знизу, з другої сторони знизу, і далі планка буквою Г з форсунками. Дві планки буквою Г і форсунки знизу. Чому ми зробили отут таку конструкцію? Тут буде на кран, тут кран перекривається, тут буде йти штуцер. На цей штуцер буде вдіватися шланг, шланг дюймовий. Він буде просто прикручуватись до головки і буде текти гаряча вода з тиском по каналам головки. Тобто це по дафовській головці, по метровій, по дафовській, по мановській буде мити тільки самі канали. Тобто поставили головку на круг, покрутили, вимили головку, потім зняли і підключили чисто два крана на канали. Тому що там канали закриті, щотками вичистити їх неможливо, приходиться тільки мити, як би получається, під проточною водою. Тут буде проточна вода з тиском. Далі, бак. Бак ми поварювали тени по 2 кВт з автоматикою. Автоматика на них простесенька, така як на бойлері у вас вдома. Значить, автоматика, ми виставляємо температуру, яку нам потрібно, і кожен тен буде включатися від автомата. І таким способом у нас мойка утеплена. У нас тут не буде 9 кВт тільки на тен, а тут у нас буде там 2 кВт, 4 кВт на тен з автоматикою. Температура сама собі нагрівається і відключається. І далі миємо. Спочатку включаємо всі тени. Там тені у нас 1, 2, 3, 4, 5. 5 тенів, 5 на 2, це 10 кВт. Запустили 10 кВт, прогріли воду до температури 80-90 градусів. Виключаємо тени, лишаємо тен на 2 кВт, запускаємо мотор потужністю 4 кВт. І наша мойка буде брати
4 кВт мотор, 2 кВт ТЕН і ще редуктор, хай ще там 0,5. Це буде у нас 6,5 кВт. І у нас і буде крутитися, буде мити гарячою водою, вода охолоджуватись не буде, так як тут двойне дно. Двойне дно – це у нас як термос, нас не буде тіратися тепло. Тому що якщо йде фірмена мойка, там просто зроблена на все з нержавійки, тільки гаряча вода дала по стінкам, стінки гарячі і працює як радіатор. Далі на нашу моєчку йде ось таке кольцо, де будуть ставити всі деталі. Кольцо робили здовго, каркаса, ну як сказати, не каркаса, а чертеж ми на нього не робили, ми його робили як? Круг відрізали, до круга вже варили полоси. Полоси варили через відстань там 15-20 мм, дивились, вже по місцю. І так наварили, скільки полос, скільки нам потрібно було. Потім вже поварили всередині, щоб наші деталі не провалювали, щоб сюди ніякі сітки не ставились. Кольцо має діаметр 1,60 м. Наша мойка має розміри 1,80 м на 1,80 м і на 1,10 м. Плюс труба, плюс кольцо, ну сітка. І тут буде митися сама, ну, максимальна висота десь приблизно 90 см. Далі сітка тут буде також ти обов'язково, і це все закривається. Тобто зараз ми це поварили, всі шви герметичні, ми їх перевірили. Мойка з нержавійки, вона ніколи не прогніє. Міліметр нержавійки тут достатньо, плюс знизу ферма. Тобто жорсткість є, і мойка буде робити свою роботу. Буде її робити, можна сказати, дешево, з тої причини, що вона утеплена. Вона буде стояти тільки на вулиці, вона в приміщенні стояти не буде, тому що коли це все відкривається, весь цей пар йде в приміщення, там немає чим дихати, та людина, яка миє запчастини, просто буде травитися цією хімією, цим паром, робота неможлива. Такі мойки, я вважаю, повинні бути на вулиці. Так як, ну там на вулиці, під навісом і так далі. Тобто я не говорю, що просто повинна на вулиці стояти, тобто на ньому повинно бути накриття. Але що я хочу сказати, саме головне, коли відкривається оця кришка, пар буде йти завжди. Кожен раз зливати воду ви не будете, тому що ви воду будете змінювати кожного дня. Тобто зранку залили, додали хімію, вечором воду поміняли. Якщо у вас производство, якщо у вас там маленький гараж, то звичайно вам така мойка якби і не потрібна, можна коли завести помити. Но зразу, куди можна завести метровий блок, щоб його десь помив. Щоб його десь помили. Тобто головку, да, там завіз на мойку, там керхом обив її, там щось почистив, ну, все хреново, некомфортно, але ще якось можна зробити. А от метровий блок, ну, у нас в Вінниці не дуже багато хто хоче його брати. Навіть на обичну мойку завести на прицеп, яка ні, мазута ми там не беремо і так далі. Через то приходиться тільки робити мойку. Труба 40 на 40. Труби достатньо, для цього можна було б навіть меншу брати, але ми робимо все з запасом. Бак утеплений, саме головне, що він утеплений, він не буде тіряти тепло. Тепер дивіться, таку мойку ми вже протестували, але ну, першу мойку, яку ми зробили, ми її протестували, зараз вам її покажу. Ось наша моєчка, менша, яку ми першу зробили ми її кругло. Ми думали, що зараз зробимо кругову мойку, це набагато буде менше металу на ньому піде, набагато швидше і так далі. Але вийшло все, як завжди, наоборот. Значить, коли ми робимо кругову мойку, її треба викатати. Це кошмар, як сложно, то ще й зробити двійну, щоб всі стики сходились. Квадратну мойку набагато проще робити. Якщо ви думаєте, що от ми зараз робимо круглу, почнемо економити ми на то, що можна зробити більше діаметр круга, не буде там потерь таких, як на тій мойці, то нічого подобного. Тому що, бачите, у нас труба, і труба йде впритик. Там у нас де йдуть, ну, виходить, мойка квадратна, круглий, на краях здорові такі треугольники, де ми все нормально поварювали. І зробимо, там ми поварювали, будуть стояти крани, буде перекриватися. Тобто ви вже побачите, як буде працювати. Тут у нас що? Тут у нас дві труби, два насоси. Два насоси Педроло. Один насос дає
тиск на нижню трубу умивається тільки знизу, другий насос на верхню. Плюс круг наший крутиться, обов'язково повинен крутитися. Якщо ви вважаєте, що ви там зараз робите на підшипниках, поставили, крутнули, запустили, це все херня. Буде його так розкручувати і деталі ваші будуть злітати. Тепер дивіться другий момент. От ми зробили мойку кругу. Дивіться, скільки місця від стіни нам потрібно для того, щоб вона відкрилася. Тобто на круглій мойці ви нічого не економите. І навіть от кругла мойка. Ну от ми поставили, від стіни там повинна бути відстань. Там ми нічого не виграємо. А так квадратна мойка, ви собі її заперли по уголкам, та й все, питань нема. Тепер, що ми можемо сказати про мороз. У нас на цієї зими була температура мінус 15 градусів. Тут тен, тут стоїть два тена. Один тен на 9 кВт, другий тен на 2 кВт. Ми включаємо два тена зразу. Це в нас буде 11 кВт, за 10-15 хвилин ми повністю прогріваємо цих 50 літрів води до температури там, 95 градусів, вода вже починає закипати. І ми тоді виключаємо тен на 9 кВт, лишаємо тен тільки на 2 кВт з автоматикою. Коли у нас були морози, ця мойка у нас точно так само має двойне дно, але вона його має спинкою, не з пінопластом. Та буде на пінопласті, тому що ми то також пробували, тут вона у нас кругла, ми зробили все на пінки. А кришу ми зробили на пінопластові, тобто тут пінопласт. Получається, на криші є якби хрестовина, на яку все зварювалось. І коли вночі випадає сніг, то сніг тільки тає на хрестовині, бо все остальне в пінопластові. Тобто, якщо пінопласта не було б, то тає сніг би на всій криші. Тут у нас як? Ми йдемо з роботи, включили тен на 2 кВт і пішли. Два насоси у нас знаходяться знизу. Тобто, один насос, там далі другий насос. І ось йдуть труби. Якби по логіці, якщо розсуждати логічно, то в нас повинна вода в трубах замерзнути. Але чомусь вода не замерзає. З тої причини, що там постійно вода 90 градусів, і потихеньку вона йде по трубі, і прогріває трубу, і труба не замерзає. Якщо у нас на вулиці там мінус 2 градуси, ми відключили всі тени і подумали, що гаряча вода, відключимо і так хай переночує. Це чисто був мій експеримент, який не потрібно було робити, але нам же цікаво, ми пробуємо. То вода замерзла і в насосах, і замерзла і в трубах. Але так повезло, що насоси не полопали. Ну, тому що вони з нержавійки, але це нічого не означає, але вони не полопали. Ми включили, прогріли воду і через часик на гарячій воді всі насоси розмерзлися і точно так само розмерзлися труби. Через то, мінус 15 градусів, тен 2 кВт, всю ніч гріє, температура води 90 градусів, все чітко, немає ніяких проблем. І наша мойка може стояти на вулиці. Коли ми йшли на новорічні канікули, я просто злив всю воду, залив сюди омивайку для стекла, яка йде зімня. Для того, щоб в моторах, в насосах, для того, щоб була вода, тому що, щоб злити повністю воду з насосів, їх потрібно знімати. Тут така конструкція. Ми про це взагалі навіть не думали, бо це була перша експериментальна мойка. І робили з того, що було під руками, щоб подивитися, як вона буде служити. Як вона показала вона себе чітко, мойка класна. Що тут потрібно тільки доробити? Доробити те, що потрібно вставити в трубу форсунки. Тут труба просто посверлена. Коли ми доробимо ту мойку, ми цю розберемо, поварюємо ці труби форсунки і в принципі все, нічого більше змінювати не будемо. Вертаємося до нашої мойки. Далі ми це все будемо утепляти, перевертати і знімати нове відео, як ми її запустили. Можливо, ще запустимо пару відео в процесі її зборки.